Долучимо до нашого етеру Ганну Леконт, журналістку із Франції. Пані Ганно, добрий день. Добрий день, студія. Вітаю вас. Так, розкажіть нам, будь ласка, чим ви вакциновані чи вакциновані, і як у Франції заохочувало, або ж, можливо, пряником, або батогом, можливо, заохочували вакцинуватися? Я вже повністю вакцинувалася, наприкінці жовтня зробила собі Модерну. У Франції є можливість обрати, коли ви записуєтесь через онлайн-сервіс, ви можете обрати, яку вакцину ви хочете, і особливо чекати не треба. Коли ви записуєтеся на першу дозу, одразу вам підтягуються дати другої дози, коли ви можете зробити. Якщо це Модерна, то ми говоримо про 3 тижні, якщо Pfizer, я точно не знаю. На Корсиці дуже багато вакцинованих, і ви знаєте, громадяни мешканців Корсики не заохочують, тому що всі свідомо йдуть самостійно вакцинуватися. Я думаю, через те, що французи дуже часто подорожують, і справа в тому, що і ходять, відвідують часто ресторани. Я думаю, що це одна з причин, яка мотивувала французів і корсиканців вчасно також зробити вакцинацію. І на сьогоднішній день більше 80% вже вакциновано, і я, наприклад, планую днями полетіти в Україну, і через те, що я повністю вакцинована, я сподіваюся, що не буде ніяких перешкод, тому що є свої плюси, звісно, в цьому. І немає на Корсиці захворюваності, можливо, через те, що повністю всі вакциновані. Протести були насправді проти вакцини, проти вигод, які надає вакцинація для категорії цієї людей. Відповідно, вони були і в Італії, в Іспанії, і у Франції також були. Наскільки це масштабні протести? Скільки загалом антивакцинаторів у Франції? І на чому ґрунтується ось ця там здебільшого антивакцинаторська політика, аргументація? В основному це були протести вихідного дня, кілька тисяч людей дійсно виходили, але це молодь, яка проти вакцинації, але їх було, в принципі, не так багато. Справа в тому, що вони хочуть бути більш незалежними, і через те, що, як кажуть, посягаються на їхню свободу, через те вони і не хочуть, тобто, ну, якби примусово, тому що наприкінці серпня говорили про те, уряд Франції говорив про те, що будуть звільняти людей, але на сьогоднішній день нікого поки не звільняють, тобто були такі трошки запугування, скажімо так, тих, хто працює в сфері обслуговування, це ресторатори, ті, хто працюють в готельному бізнесі. І на сьогоднішній день я не чула жодного випадку, принаймні на Корсиці, щоб людей звільнювали через це. Жандарми зараз ходять по деяких місцях, наприклад, по готелях, і деякі ресторани, студентські їдальні також, і дивляться, чи є у вас тест ПЦР. Якщо у вас немає тесту ПЦР, вони не штрафують, хоча штраф складає 135 євро. Перший раз вони попереджають, але якщо ви сидите, наприклад, за столиком, вони просто просять звільнити місце за столиком, але ви можете зайти в ресторан, взяти з собою і піти навіть без сертифікату. Ось така ситуація. Ще в нас в Україні зараз необхідний тест або ж вакцинація для того, щоб прийти на роботу на державну службу. І, наприклад, галузь освіти і таке інше. Приватна галузь поки що там може якось балансувати собі, саморегулюватися. У Франції, чи є це обов'язком для приватної сфери роботи, аби прийти, наприклад, на роботу у приватну компанію, чи необхідно мати вакцинацію або свіжий тест? Зараз в основному, якщо говорити про Корсику, то сезон закінчився, і наступний набір буде людей, ті, хто працюють в сезоні наступного року. Але якщо говорити про великі компанії, то на це поки що, ну, як, звертають увагу, але не є пріоритетом. Але начальник або директор компанії, коли бере, наприклад, нову людину, він розуміє про те, що він бере відповідальність, тому що штрафи дуже великі. Одноразовий, вибачте, штраф 45 тисяч євро, і тому є певні ризики, якщо, наприклад, жандарми прийдуть перевірити, або податкова, або ті, хто перевіряє тести ПЦР і побачать, що немає
у працівника або, наприклад, у відвідувача певного заходу, то разово буде оштрафований. І я думаю, що трошки бояться, тому що сума не маленька, 45 тисяч євро, і плюс потім компанію заносять до чорного списку, і другого штрафу вже не буде, просто компанію закривають. І також відвідувачі теж це розуміють, коли відвідують. В нас вирішили зробити так по двом напрямкам одночасно і дати людям якусь подяку, заохочування, стимул до вакцинації, видати 1000 гривень таких віртуальних у вигляді якогось депозиту, які можна використати для підтримки бізнесу, аби, власне, сходити до театрів, кінотеатрів і таке інше. Якби таке ввели у Франції, як би ви до цього поставились, чи скористалися цією можливістю на, скільки, 30 євро сходити кудись? Ну, насправді, я спочатку дуже негативно ставилася, я була проти вакцинації, але згодом, коли зрозуміла, що коли у вас не буде вакцинації, у вас не буде приватного життя, ви не можете вільно пересуватися, я потім це самостійно прийшло розуміння того, що це дійсно треба, але не для того, щоб відвідувати ресторани чи заходи, а в першу чергу, щоб захистити себе. І я думаю, що через повну імунізацію, яка зараз є у Франції, дуже мало хворих, ну, принаймні, звичайно, є хворі, але не така велика кількість, можливо, тому що вчасно почалася вакцинація. Це також одна з причин, чому Не про вакцинацію, коротко. У нас приблизно 30 євро видають від держави на те, щоб вакциновані сходили кудись в театр-кінотеатр. Як вам така ідея, чи ви би скористались таким, наприклад, якщо б це було у Франції? Ви знаєте, із задоволенням я позитивно ставлюся до цієї ідеї. Дуже, дуже добре. Почули. Пасибі вам за те, що ви долучились до нашого етеру. Привіт узбережжю французькому. Ганна Леконт, журналістка із Франції, була з нами на зв'язку.